Жив був один чоловік, який тяжко працював на землі, але мав дуже глибоку віру в серці. І жив коло нього сусід, який нічого не робив. Але йому прийшла спадщина, він заробив мільйони доларів. Він отримав мільйони доларів і казав тому чоловіку бідному: «Чому ти, каже, ціле життя працюєш і нічого не маєш? Подивися, в мене дорога машина, в мене шикарний будинок, в мене море коханок. Я кожного року їжджу два рази в тиждень, два рази в місяць віддихати за кордони». А той чоловік йому казав: «На все свій час». І коли він то казав, він десь сумнівався в душі, що воно так буде. Але пішов тихенько в свою кімнатку, кляк на коліна, пустив голову і сказав: «Боже, я вірю в Тебе. Я вірю в те, що я тяжко працюю, і моїм дітям буде легко жити на світі». І тут стається такий випадок. Того чоловіка, якому прийшла спадщина, який все мав, помирають двоє дітей, помирає жінка, він починає пити алкоголь, все втрачає в тому житті. А той чоловік, який ходив до Бога, тихенько і молився, в нього починає йти бізнес. Він починає заробляти страшні статки. Він будує одній дитині другий будинок. Але між тими будинками, в тій кімнатці, де він молився, він зносить цю кімнатку і будує невеличку Божу капличку. Приводить сюди своїх дітей і вже внуків і каже: «Діти, як мене не стане, отут місце, де ви знайдете незмежну радість, де ви знайдете віру в Бога, де ви знайдете краще майбутнє, де ви знайдете вічну любов. Тому сьогодні ваше свято, ми вам бажаємо, щоб віра одне в одного, в краще життя, ваших батьків, ваших друзів, родину, вашу батьківщину і в самих себе вас ніколи не пропала».